ці складні часи для нашої країни, іноді здається, що це марно, невчасно, просто неможливо. Проте саме мрії можуть тримати нас на плаву, адже вони говорять нам: завтра буде. Зараз, в одні з найтемніших часів, ми вважаємо, що важливо вміти бачити ту ціль, ту, здавалося б, нездійсненну мрію, особисто чи професійно. Моя освітянська мрія, щоб освіта в Україні була найкраща. І щоб тут, в Україні, хотіли навчатися не тільки українські діти, а й люди з інших країн. Соціально-емоційне навчання в кожну українську школу. Ви знаєте, я хочу, щоб наші діти не переставали мріяти, а ми допомагали їм втілювати мрії в життя. Мрію, щоб кожна дитина... Вітаю, дороге товариство, тримайте 5 онлайн, який я радий бачити вас усіх сьогодні на закритті вже другого, колеги, сезону «Толокстійкості». Сьогодні у нас вже 10-та подія, яку ми проводимо з минулого року, з початку повномасштабного вторгнення. І так само, як і вас, дорога аудиторія, я дуже радий вітати і бачити мою незамінну співведучу Славу Фролову, телеведучу, волонтерку, засновницю фонду «Слава Фролова Груп». Зустрічайте її віртуальними оплесками. Славочко, привіт! Привіт, привіт! Привіт, дорога! Як тобі наша сьогоднішня мрійлива така вправа? Про що ти мрієш? Це чудово! Привіт, привіт усім! Я, безумовно, також рада бачити усіх в цій такі предсвяткові часи, предсвятковий день. Надіюся, не зважаючи на все, ви готуєтесь до Різдва і Нового року. І матиме затишний час для себе і ваших родин. Так, безумовно, як і ми всі, я також мрію. І моя мрія, я впевнена, вона єдина на всіх нас, це мрія про перемогу. Я дуже-дуже хочу, щоб ми, якомога скоріше, перемогли, щоб всі наші хлопці і дівчата повернулися додому, щоб люди, які виїхали, родини, які поїхали і розсиплися світом, також мали змогу повернутися додому. І головне, щоб ми відродилися, щоб ми відбудувалися, щоб ми простроїли наше майбутнє таким щасливим і таким натхненним. І безумовно, це і стосується і родин особисто, це стосується і наших політичних питань, це стосується економіки, безумовно, це стосується і освітянства. Отже, я дивилася на всі ваші мрії, і частина мого серця була з кожним, хто писав ці мрії під ялинкою, і я маю надію, що також до цих молитв долучилися всі наші освітяни, які сьогодні тут разом з нами, тому що це стосується кожного, тому що наше майбутнє залежить від нашої освіти, освіти наших дітей. Саш, а про що мрієш ти? Ну, звичайно, Славочко, як і все українство, я мрію про те, що ми останніми днями не часто наважуємося озвучувати вголос. Ця мрія, про яку ти згадувала, про яку багато вже звучало в цьому часі, я не буду повторюватися. Я скажу про те, що я мрію про те, щоб у нас було менше самотності. Я от саме цією мрією поділився з моїми колегами, коли ми от напередодні завершення цього року зустрічалися, говорили. Причому, коли я говорю про самотність, я маю на увазі не тільки фізичну самотність. Я маю на увазі самотність у мріях, у думках, у руху, у поступі, у надіях, щоб була така єдність, щоб ми були разом і долали цю самотність. Дорогі колеги,
Толока стійкості – це один зі способів відчути цю причетність до спільноти. І сьогодні наша подія, вона взагалі-то буде особливою і трохи, скажімо так, святковою. Адже саме у грудні ми відзначаємо наш день народження. Хто знає, скільки нам виповнюється повних років? Напишіть, будь ласка, в чат. 29 грудня, я дуже добре пам'ятаю цей день. Це був 2015 рік, коли ми поруч з дружиною, вона тоді була вагітна, нам юристка передала реєстраційні документи нашої громадської організації. І ми їх отримали навіть не з першої спроби. Але це був дуже важливий, хоча й формальний крок. Бо саме тоді ми фактично розпочали наш шлях до змін в освітянській спільноті. І сьогодні, дорогі колеги, ми матимемо з вами певні святкові активності, до яких долучимо вас, дорога аудиторія. Тому зголошуйтеся, коли я буду вас запрошувати разом зі Славою до Етеру. Ми і підготували і певні подарунки для мотивації такого спілкування. А головне, ми запросили на цю толоку просто неймовірних гостей. Це також була моя мрія. Причому мрія ще до початку вторгнення. І бачите, війна подарувала нам таку можливість сьогодні поспілкуватися з паном Джорданом Енглом, який є американським актором, фотографом, продюсером. І ми знаємо, що він буде не сам, він буде зі своєю відомою бабусею, знаменитою психотерапевткою, людина, яка пережила жахіття Голокостом, пані Еву Едіт Егер. Тож ми з величезним нетерпінням, дорогі колеги, чекаємо на їх натхненне послання нам, українському освітянству і учнівству. Слава! Традиційно на толоці ми поговоримо і випробуємо на собі особливу практику, яка додасть нам стійкості. Будемо робити інтерактивні вправи, рефлексувати і ділитися задля нашої стійкості. Також нагадуємо, що протягом виступу наших гостей ви можете писати ваші питання у чаті, а ми їх зберемо і будемо озвучувати нашим гостям. Саш. Дякую, колеги, що добре пам'ятаєте, яка у нас дата наближається. Так, нам дійсно виповнюється 8 років. І час підводити певні підсумки. От зараз поговоримо трохи про історію, власне, наших зустрічей у форматі толок. Ми традиційно з вами маємо таку рубрику на початку, де ділимося ресурсами, пов'язано з такими подіями. Сьогодні формат у нас незвичайний, тому що ми підбиваємо підсумки фактично аж двох сезонів за 22 і 23 рік. І за цей час ми маємо багато чого. Адже ви дуже активно долучалися до толок стійкості, і загалом ми маємо там майже 7 тисяч реєстрацій, понад 5 тисяч переглядів на Ютубі в записі наших зустрічей. Ми створили отой ефект довгого хвоста. Ми створили з вами цілу колекцію. На сьогодні 9 буклетів з лайфхаками від спікерів, спікерок з різних країн, які до нас приходили. От я зараз увімкну наступний слайд. Я розумію, що ви не встигнете читати прямо всі ці 9 QR-кодів, але ця презентація, дорогі колеги, у вас буде, і фактично ви зможете отримати доступ до всіх цих цінних порад. І додатково до цих лайфхаків, дякую Вірі за те, що вона також дублює всі ці покликання в чат, до цих лайфхаків є ще публікації у медіа, у національних медіа, у педагогічних. Загалом їх вийшло вже 12, про підходи, про методи, про те, що додає нам стійкості і на рівні шкільної родини, і на рівні наших родин. Запрошую вас читати, надихатися, долучатися, використовувати, звичайно, у вашій роботі, у ваших класах. Славочка! А незмінним залишається і пріоритет ТКЕМП Україна на підвищення кваліфікації вчительства. За результатами толоки ви матимете змогу отримати відповідний сертифікат. Також запис толоки буде доступним ще 2 тижні, щоб його подивилися ті, хто не змогли доєднатися до нас сьогодні. Саша.
Ну, а зараз, напевно, я вас не здивую, особливо тих, хто вже не вперше долучається до Толок стійкості, та й, в принципі, до будь-яких заходів, які проводить EdCamp Ukraine, ми маємо традиційну практику вдячності. Сьогодні, до речі, буде багато про цю вдячність. І я хотів би подякувати за підтримку цієї ініціативи нашому другому партнерові, колегам, які працюють в команді цієї організації. Це громадянська служба миру, Civil Peace Service Ukraine, програма федерального уряду Німеччини, яка фактично робить можливими наші ці зустрічі вже майже 2 роки поспіль. 2 роки. Уявляєш, Слава, 2 роки ми з тобою удвох. Дуже, здається, дуже. Це було вчора, коли ми вперше це провели, а вже 2 роки. Це для мене велика честь з тобою бути співведучим цих заходів. Мені також. Я дуже-дуже щаслива, що я разом з вами. І я не тільки відчуваю себе співведучою, а ще і людиною, яка вчиться разом з нашими освітянами. Я дізнаюся дуже багато корисних речей, які можу використовувати в своєму особистому житті. І передавати людям, яким це дійсно потрібно. І допомагати своїй особистій родині, дітям. Тому я дуже вдячна і уклін всім, хто приймає, бере участь в тому, щоб ці наші проекти робити настільки наповненими і важливими для кожного з нас. Дякую. Так. І ми тобі дуже дякуємо. Ми на початку Толуки, я сподіваюся, ви встигли подивитися відео про мрії нашої команди, про те, чого б ми хотіли для себе і одні для одних. Наші думки про майбутнє, вони часто пов'язані з іншими людьми, адже на шляху до мрії ми потребуємо допомоги, нам необхідна підтримка. І наша діяльність як організації заснована на єдності, на взаємозалежності, бо очевидно, що без командної роботи, без вас, дорогі слухачі, слухачки, шановне освітянство, ми б не досягли того, що маємо, і не могли б рухати великі і важливі проєкти. Тож сьогодні ми будемо говорити про вдячність, і зовсім скоро ми зі Славою проведемо з вами невеличку таку практику вдячності. За програмою соціально-емоційного та етичного навчання, яку EdCamp Україна поширює у спільноті з 2019 року, вдячність – це, ну, певна така етична установка, і вона стосується от наших внутрішніх якостей, які поліпшують життя, додають щастя. Вдячність, вона виростає зі співпереживання і цінування доброти інших людей. І вдячність допомагає краще побачити наші взаємні зв'язки і підсилити оце відчуття благополуччя. Тож, виховання вдячності, учнівства, воно допоможе і посилити повагу до інших, і поглибити взаємини, я у цьому впевнений. Так. Практика вдячності є дуже корисною, бо вона дійсно підвищує відчуття благополуччя і щастя. До таких висновків прийшла група американських науковців, авторів дослідження під назвою «Вдячність і зниження цінності матеріалізму у підлітків». По-більше, вчені говорять, що вдячність підсилює не лише відчуття благополуччя, а й про соціальну поведінку дітей і дорослих. Також практика вдячності добре впливає на мозок. Зокрема, науковиця і спікерка однієї з попередніх толок стійкості Алі Наомі Раск говорить, люди, які мають звичку відчувати вдячність і говорити, за що вони вдячні, здоровіші і щасливіші. Вони мають кращу активність префронтальної частини мозку, відповідальне за мислення і зосередження. Ну, це ж. Слава, мені здається, зараз саме час запросити наших дорогих освітян до практики вдячності. І ми хотіли би попросити вас, дорога наша шановна аудиторія, написати слова вдячності і підтримки, увага, собі. Собі за щось, що ви зробили, дорогі колеги, що ви зробили для іншої людини чи групи людей. Це ви можете зробити в чаті, поділитися з усіма. Ви можете, звичайно, це робити на папері чи в вашому телефоні. Як вам буде зручно.
І ми зі Славою. Ми зі Славою також це обов'язково зробимо. І потім попросимо дати відповідь і самі скажемо, чи легко було це зробити. Подякувати самим собі. І чому? Тож даємо цю хвилинку вам для виконання цієї практики. І ми зі Славою подумаємо, так? За що ми можемо бути собі вдячними. Славочка, коли будеш готова, бери слово і кажи. Так, ну, я спробую. Я вдячна собі за те, що продовжую рух навіть тоді, коли немає сил і навіть бажання. Я вдячна за те, що роблю інтенсиви для викладачів образотворчого мистецтва, які я дійсно дуже люблю. Я вдячна за те, що я долучаюсь до благодійних подій моїх друзів. І я вдячна, що я разом з вами, з Camp Ukraine. Я вдячна, що почала більше піклуватися про себе. Я позбавилася 25 кілограмів зайвого, так, зайвих 25 кілограмів, які я встигла набрати, мабуть, на стресі, чи я не знаю, за останні півроку. Ось, і стала дійсно більше піклуватися про себе. Це, мабуть, пункт, який, мені здається, в цьому листі самий складніший почати піклуватися про себе. Себе любити дуже-дуже важко. Тому що я особисто, хто може не народився в Радянському Союзі, а в нас була така традиція недолюблювати себе. Ну, тобто це ми не могли собі таке дозволити, і цей совок дуже важко від себе якось відрізати, відчистити, і цей процес, мабуть, буде до кінця мого життя, і тому надскладніша задача почати себе любити. І мені здається, іноді я починаю, а потім знов забуваю, тому що, мені здається, є більш важливі якісь речі, є родина, є діти. Тобто я дуже вдячна, що мені трошечки вдалося подолати ці перепони, і я маю надію, що я буду доброю дівчинкою і буду продовжувати це робити. Фух, як складно. Саш. Фух, так. Давай, було складно, так? Підхоплюй, що в тебе. Так, ну, перед тим, як поділитися з вами, дорогі колеги, я, Славочко, бачу, що чат вибухає. Так. Вибухає від слів вдячності. Маю сказати, що не тільки самим собі, але і іншим різним важливим людям в житті тих, хто сьогодні з нами. Я нагадую, що особливість цієї вправи – це сфокусуватися, власне, на вдячності собі і знайти слова, і підтримати самого себе. І це не так просто, як Слава сказала, і зараз я також покажу, що це не просто. Ну, очевидно, ми зі Славою готуємося до всіх етерів, у нас була нагода про це подумати, але навіть маючи от цей час на підготовку, я зловив себе на думці, що не так просто собі сказати дякую. Я буду коротко в цій частині, я хочу подякувати самому собі за те, що я не дозволив самотності перемогти в житті багатьох людей навколо мене. От починаючи, я пригадую перші дні повномасштабного вторгнення, той день, коли вже 25 лютого ми вийшли в етер з нашими просторами стійкості, і це стало такою опорою щоденною. О 5 годині ввечері можна було прийти в такий простір і не відчувати себе самотнім. Я пам'ятаю, як ми виїжджали з Харкова, на який вели такий масований вже наступ перші тижні, і що ми не залишили жодної родини, і всі, кого можна було, ми врятували і вивезли.
Я кажу своїй команді, що ми збріглися минулого року, що ми розширилися цього року, тому що дуже багато роботи і діяльності. І що насправді ми підтримуємо дуже багато родин і всередині команди, і, звичайно, нашій спільноті, яка вже зросла, дорогі колеги, це вже така офіційна статистика, і нас вже понад 47 тисяч по всій Україні. Я дякую собі за те, що я руйную цю самотність в вузькому колі і далі є коло по воді. Не просто, можу сказати по собі, класна вправа, і вона фактично про те, що, ну, дорогі колеги, нам часто набагато легше дякувати і висловлювати підтримку комусь, а от себе ми любимо оминати. Я знаю, що це є викликом в освітянській спільноті, адже вчительки, вчителі, ви всі віддаєте свою увагу і час учнівству, батьківству. А відчувати цю вдячність собі так само важливо, як і дякувати іншим. Це підсилює і співпереживання, і, відповідно, підсилює нашу стійкість. Ну що, дорогі колеги, це саме той момент запросити наших чудових гостей, нашу дорогу пані Наталію Валевську, перекладачку і фасилітаторку спільноти СЦН, яка дозволить нам порозумітися без цього мовного бар'єру з Джорданом Енгелом, американським актором, фотографом, співзасновником і креативним директором продюсерської компанії Soul Search, співведучим онлайн-курсу розкриття вашого потенціалу. І веде цей курс він зі своєю зірковою бабусею, всесвітньо відомою психотерапевткою Цілілою Голокості, авторкою книжок «Вибір і дар» Евою Едіт Егер, яке надіслало нам своє вітання сьогодні. Тож, привітаємо Джордана. Джордан, the floor is yours. Please join us. Press the green button and we are all waiting Доброго for you. Доброго вечора, колеги. Доброго вечора, Наташка. Привіт. Привіт. Рада бачити вас навзаєм. Джордан, you can join the call by pressing the green button in your bottom left corner. We are waiting for you to join as the speaker. All right. Great. Good to see you. Good morning. Good morning. Good evening. Nice to see you and nice to be with all of you who I don't see. I hope the audio is okay. I have my trash truck outside emptying the trash as we start. So it goes. And we can hear it a little bit, but hopefully it won't interfere too much. It'll be done in 2 minutes. No problem then. Так, Джордан, вітаю всіх. Доброго, бажаю нам доброго вечора. У нього дуже ранній ранок, 7 година ранку. І радий бачити і нас, і з вами Олександра Славу, і тих, кого він не бачить, але він знає, що ви всі тут присутні. Перепрошую за шум, але я думаю, нам не дуже сильно чути. Наталя, скажи Джордану, що ми будемо ховатися за сценою, також його уважно слухати і передаємо йому слово для того, щоб він поділився тим, з чим прийшов сьогодні до нас. Звісно, Джордан, Олександр і Слава will leave the floor, but they will be still there listening to what you're about to share. And the floor is yours, we can start. Okay, thank you, and thank you for your introduction, and thank you for all that you are doing to help this time with this community, and I'm honored to be here, so thank you. Джордан теж дякує кожному і кожній із вас і із нас. Дякує за підтримку цієї спільноти освітянської. Каже, що для нього велика радість і честь бути сьогодні з нами. So, I want to take the time that I have with you all today to talk about, first of all, my relationship with Edith Eger. She is my grandmother and is the source of wisdom that I pull from in all of my work. And may I? Thank you. Для початку, каже Джордан, хочу поділитися з нами, розповісти, точніше, про свої взаємини із пані Едіт Егер, про яку він говоритиме, яка є його бабусею і джерелом усієї мудрості, яка надихає його роботу. Доктор Егер
was a human that I learned from at the earliest stages of my life. And many of you who have had the chance to meet her through this platform know that she is a very wise human. And getting to sit at the feet of a wise human has an amazing effect on a human being. Докторка Егер була тією людиною, у якої Джордан мав можливість навчатися, перебирати її життєву мудрість ще в найбільш ранньому своєму віці. І всі ми, я думаю, чи більшість із нас чули про неї, знаємо про неї, вона записувала нам свої відеопідтримки на початку повномасштабного вторгнення, і ми знаємо, наскільки вона мудра людина і мудра жінка. І каже Джордан, що можливість сидіти в прямому сенсі слова біля ніг такої мудрої людини і зростати поруч із нею – це величезний актив для кожної особистості. One of the things that I have come to understand is that simply by being around somebody wise, you don't necessarily take on that wisdom. You can hear something without making it part of who you are. That takes a decision from you. And that is my story. І чим хотів би сьогодні поділитися Джордан, просто перебувати поруч із кимось дуже мудрим не завжди гарантує, що ми будемо вбирати цю мудрість від цієї людини. Для того, щоб це сталося, за його словами, потрібно прийняти відповідне рішення, що от я прийму цю мудрість і я зроблю її частиною своєї особистості. І, власне, про це його історія. And why I speak about this with you all is this idea that one, when we make the decision to take wisdom and put it into our being, that is a very important transition. And I didn't make that transition until very recently. І чому я говорю про це з вами, каже Джордан? Тому що коли ми приймаємо це рішення взяти мудрість від іншої людини, то це дуже важливий перехід. Але знову ж таки, він потребує нашої волі. І от особисто Джордан каже, що він не одразу прийняв рішення, що ця мудрість, якою він був оточений, що він зробить її частиною і своєї особистості. Він вирішив це буквально не так давно. What happened for me was we began working together, my grandmother and I, on creating courses for people to grow into their best self. And I couldn't help to do that work for other people if I wasn't going to be doing it for myself. Джордан і його бабуся Едіт Егер почали працювати разом над створенням курсів про зростання особистісне інших людей відносно недавно. І він каже, що тоді зрозумів, що він не може навчати інших цього, як зростати, якщо не робитиме цього сам. And so I discovered in this recent journey with my grandmother that wisdom, when we decide to make little changes in our life, can take effect and make a big change for who we become. І в цій недавній мандрівці, в яку Джордан вирушив разом із чи поруч зі своєю бабусею, він зрозумів, що якщо ми хочемо взяти, перебрати чи перейняти від іншої людини її мудрість, то потрібно вирішити робити маленькі кроки, приймати маленькі зміни, і вони виростають у ту велику зміну, якої ми прагнемо. So one thing I can recommend to you all, and perhaps you can start to do this in your life,
is to look at the way you speak about yourself. And understanding the language that you use to describe yourself to yourself is very illuminating and a very important exercise. І перша річ, про яку Джордан хоче поговорити, це мова, якою ми чи ви розмовляєте зі собою про себе. Він каже, що те, як ви описуєте себе для себе, як ви сприймаєте себе для себе, це дуже важливо і воно підсвічує важливі речі. So, I want to share with you a video I made with Edie. And the last line she says, to be a good parent to you. And a good parent is one who speaks to their child with kindness and strength. And the question you might notice is, are you speaking to yourself with kindness and with strength? І Джордан сьогодні прийшов, як ми вже казали, не сам, а з відео, яке вони разом із пані Егер записали для нашої спільноти, для цієї події. Останнє, ми покажемо це відео, і останнє речення в цьому зверненні, вона каже, будьте для себе хорошими батьком чи матір'ю, хорошим відповідальним дорослим, ми ще можемо казати. Хороша мати або хороший батько говорить зі своєю дитиною з добротою і з силою або з авторитетністю. І от чи говорите ви до себе і самі з собою, із цими добротою і авторитетністю? So let's watch that video and then I will continue with my discussion about the wisdom that I have gained from Dr. Eger that I hope to share with you. Sure, thank you. Зараз ми подивимося це відео, я попрошу колег нам його запустити. І після перегляду цього відеозвернення Джордан поділиться з нами своїми якимись осмисленнями, своїм сприйняттям тієї мудрості, яке він отримав, зростаючи поруч зі своєю бабусею. I have a teaching certificate, yes, and I have been teaching psychology. I also studied out teaching social studies in a high school, and I very much enjoy being a guide. I like that. But they can do the work if they decide to be survivors and not adhere to the victim's mentality. I don't think I want you to be positive or negative. I want you to be realistic, that you're not expecting more than a human being can, that you're not some kind of perfectionist, because then you're going to procrastinate. That always comes with it. I'll think about it tomorrow. Think about it tomorrow. And that is not really very healthy for you. So today you are born free from perfectionism, procrastination, and most of all, I think the other two is not as important as thinking that I'll think about it tomorrow, procrastinate, you know? I'll think about it tomorrow. And then tomorrow never comes and you get stuck. It's called constipation. And when you constipate it, you concentrate on a movement.
do something one more time that you, when you're done, try to give one more thing. So each day you give a little more. Yes. So that's why I'm a stretch, not a shrink. And also why I believe you were a guide and not a teacher. Right, right. Very true. And that's what you are. And they look at you with respect. That's more important than anything else. Respect. I hope you are going to also acknowledge that you're not limitless and don't try to be hard on yourself. Be kind to yourself. I think this is... Ask yourself whether it's necessary and kind to say that. And many times you may think, no, it's not important. Or you may say, yes, it's very important. So last talk to yourself. Self-talk. It's very good. It's not narcissistic. What I was thinking, as a model... To be good, role models. Yeah. It's necessary to be someone who does what they say, rather than saying one thing and doing another. For instance, the phone rings. The child picks up the phone and tells it quietly to the father, Daddy, it's for you. And Daddy says, quietly, tell him I'm not here. And next week, father starts lecturing on something he just lied a few days ago. It's not going to work. So you don't forget what you did last time and you can relive it, but then you revise your life. Auschwitz was a classroom, but the word I like to use is opportunity. It was an opportunity for many opportunities, like praying for the guards rather than being angry. I was angry, all right, but then I didn't allow the anger to control my life. I think it's okay to be angry, but it's temporary. It's temporary. And when you're angry, you can acknowledge it. You can go to La Jolla and scream into the ocean. And just as long as you know that the positive expression is depression, and you don't want to be depressed, because then you may have to go on medication. But if you have to, you have to. But if most of all, be a good parent to you. I have a teaching certificate, yes, and I have been teaching psychology. I also... Дякую. Go ahead, Jordan. Yeah, so Edie gives so much wisdom in a short... It's a short period, and we could talk about that clip for 2 days. But there's a few pieces that I wanted to discuss about that with you all now. Докторка Екер стільки мудрості вклала в це коротке відео, що, за словами Джордана, про це можна говорити 2 дні, про кожне речення, кожну тезу, але є кілька речей, які Джордан хотів би зараз нам підсвітити і з нами обговорити. So one thing that I have discovered, and I brought this up at the beginning, is that there was for me a responsibility
when I became a teacher in my courses with Edie, to live according to what I was teaching. Одна з речей, які він виявив, коли сам почав проводити оці курси разом із докторкою Егер про особистісне зростання, що тепер, як в наставника, у нього є відповідальність бути тим і таким, яким він навчає бути інших. And so I ask all of you who are in the position of mentoring others, are you living a life where you feel that you can be in your greatest power to guide others on a regular basis? Can you reiterate the question so that I get it right? Yep, I will. Please. Thanks. I ask you today to investigate yourself and ask yourself the question, am I doing my best to be the best guide I can be to others? I got it. Thank you. Mm-hmm. Отже, дуже важливе запитання. Я навіть попросила Джордана повторити, щоб упевнитися, що я його правильно зрозуміла. Зараз момент для кожної і кожного з вас запитати себе, поставити собі оце внутрішнє запитання. Чи докладаєте ви максимальних зусиль, кожен і кожна з вас, щоб бути якнайкращими наставниками і наставницями для тих, для кого ви такими є? Чи вкладаєте ви туди найкращу частину себе, найкращі свої якості? This is not a small task. And you all are in a very challenging moment in history with all that's happening. And that makes this even more difficult for you all to do. Це задача не з простих. Більше того, ми зараз перебуваємо в дуже складному історичному відрізку для нашої країни. І в цьому контексті, в контексті воєнних подій, які відбуваються в Україні, дати собі відповідь на це запитання ще складніше. But Edie says Auschwitz was an opportunity for her to grow and to learn who she was and become the version of herself that she has gone on to become. Але докторка Егер каже, що для неї концтабір Аушвіц був тією можливістю, де вона могла зрости і де вона могла навчитися бути такою версією себе, якою вона в результаті виросла, якою вона в результаті стала. She became a guide to her sister. She became a guide to the other girls that she was with. And in turn, they helped each other to survive the most challenging moments that they had ever experienced. Вона стала наставницею для своєї рідної сестри і для інших дівчат, з якими перебувала в концтаборі. І це своєю чергою допомогло їм пережити разом, спільними зусиллями, те, що вони мусили пережити в Аушвіці. And so as you end one year and begin a new year, it's an opportunity to look at all that's happening for you, everything which is a gigantic challenge that you didn't ask for, as an opportunity. І зараз, коли ми завершуємо один календарний рік і розпочинаємо наступний, це для нас усіх можливість посеред цього виклику, цих труднощів, які ми для себе не просили, звісно ж, глянути на ці труднощі як на можливість для кожного і кожної з нас. And what that opportunity is to become not a new version of you, but
the most real version, where you become the passionate, the kind, the strong leader that lives inside of you right now. І це момент, в якому ми можемо стати не новими версіями себе, а стати найбільш реальними, найбільш справжніми версіями себе. Це той момент, коли кожна і кожен з вас може стати такою захопленою особистістю, пристрасною в професійному плані особистістю, доброю, сильною лідеркою чи лідером, тобто тією людиною, яка вже живе всередині вас. And when you look at yourself with kindness and understanding, it will help you to give that energy and that healing energy to the people who look up to you. So let me say it again. When you look at yourself with kindness and you speak to yourself with kindness, it will make it easier for you to have that impression on those that guide you, that you are guiding. Thank you. І якщо ви дивитиметеся на себе крізь призму доброти і розуміння, якщо ви говоритимете до себе мовою доброти і розуміння, то це дасть вам ту енергію зцілювати, зокрема тих, хто дивиться на вас, тих, кого, для кого ви є наставниками і наставницями. And Edie says something else in that talk. She says, we are not limitless, and that we are human. And so to not expect more from yourself than you can deliver. Едіт ще дещо говорить у цьому відео. Вона каже, ми, наші ресурси обмежені, наші можливості, наші межі обмежені. Ми не безмежні, якщо дослівно. І людина не повинна і не може очікувати від себе більшого, ніж того, на що вона в реальності здатна. And what does that mean? How do you put that to practice? It means you look at yourself and say, I'm doing my best. I am doing my best. And give yourself a pat on the back for all that you are going through and all that you are in your heart. Як це на практиці виглядає? Бо воно звучить так, ніби ми не можемо вийти за рамки себе, але тут радше йдеться про інше. Йдеться про те, що на практиці ми аналізуємо чи дивимося на себе і кажемо собі, я зараз стараюся з усіх сил. Я роблю все, що можу. Похваліть себе за це. Як каже Джордан, поплескайте себе по плечу за те, що ви зараз робите той максимум, кожен і кожна з вас, на який ви спроможні. When you give yourself kindness and you speak to yourself with kind words, you will see a difference in the way that you become a version of yourself that will be more true to who you really are. І коли ви даватимете собі доброту і спілкуватиметеся зі собою, говоритимете до себе всередині з добротою, то ви побачите в собі зміну, ви побачите, як ви почнете ставати тією людиною, якою ви всередині насправді є. So let me put this together again. On one hand, it is elevate yourself to be the greatest leader you can be. On the other hand, understand that you are human and only able to do the best you can do. Зведемо це все докупи. З однієї сторони, ми прагнемо бути як найкращими лідерами і лідерками, наскільки ми спроможні в тому середовищі, в якому ми працюємо. З іншого боку, ми також повинні пам'ятати, що кожен і кожна з нас лише людина. І
те, що ми робимо зараз, це вже те найкраще, що ми можемо робити. Це вже той максимум, на який ми здатні. Ми дуже стараємося. I sit here in front of you not as somebody who has evolved, but as somebody who is on my own path to evolving. І я тут перед вами, каже Джордан, не як людина, яка вже досягла всього чи повністю розвинулася до найкращої версії. Я все ще на цьому шляху до розвитку свого. As Dr. Eger says, we are all climbing a mountain. And we slip, and we climb, and we slip, and we climb, but we never stop climbing. Як каже докторка Егер, ми всі дряпаємося на якусь вершину. І йдучи вгору, ми можемо іноді зриватися вниз, а потім знову продовжуємо підйом. Знову зриваємося, знову продовжуємо, але ми не зупиняємо цей рух. And as you go into this next year, and as you look at your loved ones, and you look at those that you are guiding, including yourself, under the challenges that you face, please know that we give you so much love and support from the world. І на старті цього нового року, каже Джордан, озирніться на людей довкола вас, на тих, для кого ви є наставниками і наставницями, на ваших рідних, на себе самих також озирніться. І зрозумійте, що в цих обставинах, у яких ми зараз перебуваємо, таких складних і непростих, ми з вами маємо підтримку всього світу, і Джордан нам її зараз теж висловлює. Know that we are rooting for you. We're rooting for your people and for your country. And you have to believe in your hearts that you will succeed. As Edie, every day that she was in Auschwitz, told herself, if I survive tomorrow, if I survive today, then tomorrow I will be free. І знайте, будь ласка, що ми всі, каже Джордан, вболіваємо за вас, за український народ, за нашу державу. І ми повинні всім серцем вірити, що ми переможемо, що ми досягнемо цього успіху. Докторка Егер часто повторює цю фразу, і вона повторювала її собі в Аушвіці. Якщо я проживу сьогоднішній день, завтра я буду вільна. And as I know, one of the words that sits with us and with you all is, I didn't choose this. This isn't convenient, but it's temporary. And that is life. Life is usually inconvenient, and life is not what you asked of it, but it is temporary. It does change. And for you to, as leaders in your community, keep this in your souls and spread this out, it has the impact to change all of Ukraine and the world. Thank you. І ще є слова від докторки Егер, які ми десь, можливо, чули, які теж глибоко западають багатьом. Така цитата її слів. Я цього не обирала, мені це не подобається, або це незручно для мене, але це тимчасово. Життя таким і є, каже Джордан. Воно не завжди таке, як ми його собі уявляємо чи просимо, але все, що відбувається в житті, воно тимчасове, постійно щось змінюється. І якщо ми будемо повторювати цю фразу «Я це не обирала, це незручно і це тимчасово», в своїх середовищах, там, де ми перебуваємо, то це матиме значний вплив і на наші громади, каже Джордан, і на Україну загалом, бо це дуже сильні слова. І ви, як лідери і лідерки своїх громад, маєте можливість вплинути на них цими словами. And I end with this. There is a way to think about
what the next year looks like. And I get this from Edie, and I use it for myself to say, does this empower me or does this deplete me? And in that way, you can make a decision about what you will do for yourself in this next year. І на завершення Джордан хоче поділитися ще однією мудрістю від докторки Егер. Це така призма, крізь яку можна дивитися на речі, які ми з вами робимо, чи які нас оточують, коли ми дивимося в наступний рік, чи навіть нехай в коротший якийсь проміжок часу. Мені це додає сил, чи мене це виснажує? І щоб оця оптика, вона допомагає приймати рішення, допомагає, зокрема, приймати рішення, що ми робимо зі своїм життям і як ми його живемо. And may we make decisions to empower ourselves, to be the greatest leaders we can be, me and you, and eventually all of those that we are guiding to become the future leaders, to be able to create a world that is more full of peace, more full of love, and giving the vision of Dr. Eger to this world, that never again will we see the tragedies that happened in the past, so that we can create a world full of love in the future. І Джордан сподівається, що ми всі прийматимемо рішення для себе, ті, які нам додаватимуть сил, а не виснажуватимуть нас. І що так робитимуть, і ми навчимо так робити і тих, для кого ми зараз є наставницями і наставниками, тому що ці діти – це майбутні лідерки і лідери в наших громадах і нашої країни. І тільки так, напевне, вони зможуть будувати світ, в якому буде мир, світ, який буде повний любові. І, як казала докторка Егер, щоб ніколи у світі не повторювалися ті трагедії, через які вона пройшла, і багато-багато інших людей. І ми зараз проходимо. So thank you for having me, and Merry Christmas, Happy New Year, and I am grateful to be here, and I support you all, and I feel for you, for what you're going through. Thank you so much, Джордан. Джордан дякує нам за вам, також за увагу, за присутність. Бажає нам хороших свят, різдвяних і новорічних. І ще раз повторюю, висловлюю цю свою підтримку. Він із нами всім серцем. І ми справді цю підтримку відчуваємо з усього світу, з усіх куточків і від усіх наших спікерів і спікерів. Сердечна вдячність і від нас. Thank you so much, Jordan, for your wisdom and for this time. Please stay on. We will continue for a few more minutes. Of course. My pleasure. Thank you. I think we will now have a Q&A session, and hopefully we'll hear from Alexander and Slava first. And I see a lot of thank yous in the chat to you, Jordan. Thank you. Друзі, так, ми дійшли до частини, де ми можемо ставити питання нашому гостю. Тож дуже-дуже просимо зараз у вашому чатику передавати запитання до пана Джордана, а наші модератори будуть збирати їх і передавати нам вже. Ми будемо ставити. Але поки ви це робите, використовуєте чатик, я, мабуть, буду задавати перше питання. Ну, безумовно, ми хотіли би продовжити розмову про практику вдячності, яку ми робили до виступу Джордана, і спитати, кому і за що найбільше пан Джордан вдячен в своєму житті. Угу, дякую, це чудове запитання. So, Jordan, the first question is from Slava. We started this session with a gratitude practice with the audience. So, Slava is wondering, what or who are you most grateful for in your life? My wife. She is my mirror. She shows me where I am being successful and where I am not doing my best. And she gives me love,
but also inspires me to be a better version of myself. Yeah, thank you. Джордан каже, що найбільше він вдячний за свою дружину. Вона його дзеркало, вона відображає для нього, де він, хто він, який він. І він каже, що вона не тільки підсвічує йому його успіхи, його вдалі досягнення, вона також показує йому, в яких зонах він може ставати ще кращою версією себе. Дякую, супер. В нас вже є перше запитання від наших освітян. Сьогодні з дітьми говорили про найцінніших людей. Багато казали, що найцінніші люди це в їхньому житті – це мама і тата. Чи треба наполягати, що любов до всіх починається з себе, і саме ти найцінніша людина для себе? Дякую. Thank you for your response, Jordan. Another question from chat, from teachers. One of the teachers said that today they had this practice at school where students were sharing about their most valuable people in their lives. And many would say that most valuable people are their parents, their mothers and fathers. And the question is, should we teach children that valuing oneself, themselves, is actually a starting point for loving and valuing everybody else? Is that true? Definitely. It is the hardest one to love because we know everything about ourselves. But it is the most important one to love. Безперечно, каже Джордан, це дуже складно. Любити себе дуже складно. Це, напевне, найскладніше, бо ми знаємо про себе все. Але це найважливіше, бо з цього починається справді любов до всіх інших. Дякую. Thank you, Джордан. Від Світлани бачу таке запитання. Як спікер розуміє вираз «любити себе»? Про що це? Порекомендуйте літературу для опрацювання. Дуже дякую, пані Світлана. Okay, Jordan, we have another question from the teachers in the chat. Hold on one second. I'm coming back in 20 seconds. No problem. Go ahead. Okay. Так, дійсно, так, дійсно, хотілося б прокоментувати. Любити себе – це дійсно така надскладна задача. Мені сподобався коментар, ми про себе дуже багато знаємо. А дійсно, чому ми не можемо любити себе? Я ніколи не ставила собі це запитання. І цікавий коментар, який я почала. Ти знаєш, мені якраз відгукнулося оце, тому що ми про себе багато знаємо, і те, що ми знаємо, не завжди найпрекрасніше. Ми ж завжди виставляємо іншим людям на показ найсвітліші і найкращі свої сторони, а їх любити нібито легше, а оця безумовна любов, коли ми любимо і некрасиве, в собі чілком, це ще те завдання з трьома зірочками. Так, Джордан повернувся, давайте переадресуємо йому запитання. So, Jordan, the question is, what exactly it means to love yourself, to love oneself? What is it about? What does it look like in practice? And if you could recommend any further reading, that would also be appreciated. Yeah, that's a great... It is one thing to say it, another thing to believe it. Одне чудове запитання і одна річ – говорити, що я люблю себе, і зовсім інша – по-справжньому в це вірити. What... Edie said at the beginning about don't tell your child to do one thing and then go and do a different thing when you're in front of people. What I know for me is if I live in my truth, I find it easier to like and love myself. Як докторка Екер сказала у відео, що не варто говорити дітям одне,
а потім робити інше. І Джордан каже, що от коли він, як би це найвлучніше перекласти, коли він живе відповідно до того, у що він вірить, от тоді якраз йому найкраще вдається, ну, і бути добрим до себе і до інших також. And if you make the decision to put your beliefs into practice, it will make loving yourself more natural. So it is about a decision to live a life according to what your soul really believes. І якщо ви житимете відповідно до того, в що ви вірите, то любити себе, цей процес буде якби більш природним. І це також потребує рішення, тобто потрібно прийняти рішення. Ось я вірю, от такі мої цінності, ось мої переконання, і я живу згідно з ними. І тоді буде легше. I think the workshop that we're going to send you all will help with this work about finding a goal for yourself and living into it, to help you feel satisfied with who you are, allowing you to begin loving yourself. І Джордан і докторка Егер поділилися з нами кількома відео, які ми вже готуємо, вони трошки довші, ми готуємо їхній переклад. Там якраз це частини курсу, які Джордан із докторкою Егер пропонують онлайн, вони люб'язно з нами поділилися, там буде про цей процес, як побачити себе справжнім і побачивши, як почати приймати і любити себе таким. Супер. Дуже дякуємо за відповідь. Я, мабуть, поставлю останнє питання, нам треба рухатися далі. Тому таке питання також від наших освітян. Його задає пані Петрина. Так, запитання наступне. Інколи мене відвідують такі думки, які мене заставляють відчувати себе винною за те, що ти далеко, за те, що ти в безпеці, за те, що ти не в змозі усім допомогти, як би ти не старався. Після чого відчуваєш себе спустошеним? Можливо, ви можете щось порадити, як допомогти собі справитись з цими думками? Okay, and the final question before we wrap up is also from the chat, from the teachers. A teacher writes that sometimes I have these thoughts that I feel myself guilty. I'm guilty for being far from Ukraine, for being in a safer place, for not being able to help everyone however hard I try. And after these thoughts, you kind of feel empty. Can you suggest anything? How can we support ourselves when these thoughts come, and what should we do with them? I think you can look at Dr. Eger and her story, that she continues to do the work year after year after year. And it wasn't until she was in her 90s that she wrote the books that are what changed the world. Mm-hmm. So may I get in here as to translate? Thank you. Ну, Джордан каже, що тут теж варто глянути, наприклад, докторки Егер, яка ну, попри все і після всього, що вона пережила, вона продовжила рухатися далі, рік за роком, працювати. І книжки, які описують її досвід, вона написала уже у віці за 90. And so to know that you are on your path, and the journey is not straight, it is like this, and some days you feel hopeless, and other days you'll feel full of hope. But as we said at the beginning, never stop climbing. So there are tough days, but
You have to just take a deep breath and forgive yourself for what you feel and keep moving. І як ми говорили на початку, іноді, точніше не так, ми продовжуємо рухатися своїм життям, кожна і кожен із нас. І це життя не є такою прямою лінією, воно може рухатись ось такими зигзагами. І будуть дні чи періоди, коли надії буде дуже мало. Будуть дні і періоди, коли надії буде більше. Головне пам'ятати, що вони змінюють один одного. І головне пам'ятати, що щоб продовжувати цей рух. Та попередня цитата від докторки Егер: ми все одно рухаємося вгору, навіть якщо скочуємося іноді трошки вниз, не зупинятися. Супер, дуже-дуже дякуємо за відповіді. Ну, сьогодні дуже така важлива тема, мені здається. І не тільки мені, як ви бачите, наш чат просто шаленіє, питань вже так багато, але, на жаль, в нас часу небагато, щоб поставити пану Джордану. Тому я впевнена, ми всі ці питання передамо особисто пану Джордану, і він зможе якось передати якусь узагальнену відповідь на всі ваші питання. Дякуємо нашому гостю. Наталочка, ти, мабуть, переклади? Так, так, дякую, Слава. Джордан, thank you so much for every single piece of wisdom that you shared today. This topic is very deep, and it's true that, you know, talking just about an hour, it is not enough. We're very grateful even for this time. We can sense your support. We are grateful for the modules that you shared. We are very grateful for the video from Dr. Eger. We have lots of questions here, and we hope we can have some more time with you to continue this conversation further. And again, thank you so much. I hope you and your family and Dr. Eger have peaceful, joyful, wonderful holidays ahead. Please say hello to all people who support you and who supported us through you today. We are very grateful and very excited to hear from you. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you for having me. And God bless you all. May you find the peace that you all deserve. And may you have a very happy new year and a happy holiday. And know that all of us, Dr. Eger, myself, and America, and the world, is supporting you all in your journey to live a free and unencumbered existence, which you deserve so deeply. So, thank you so much. Love to you all. Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you. Дуже дякую. Орденові можна я швиденько перекладу, так, бо це дуже гарні слова. Він каже, що бажає нам гарного року, бажає нам гарного нового року. І він, всі його рідні і вся Америка нас підтримують у цій нашій боротьбі за нашу країну, за нашу свободу. І ми неймовірно вдячні за цю шалену підтримку. Дякуємо йому за сьогоднішній вечір. Thank you, Jordan, and talk to you later. Take care. Thank you. Ну, зазвичай ми з Олександром в цій частині робимо таку рефлексію. Якщо ти не будеш проти, Наталя, залишись зі мною, підтримай, бо щось у Олександра з зв'язком, ми попробуємо з тобою порефлексувати сьогодні. Як тобі така пропозиція? Пропозиція чудова. Сподіваємося, що Олександр таки зможе доєднатися. От в нього щось то вдається, то не вдається. Давай пробувати удвох тоді відрефлексувати. Поділись, будь ласка, як тобі? Ну, дійсно, я вражена, і як завжди, після виступу наших спікерів, я для себе щось таке залишаю з собою, що я беру і намагаюся якось використовувати в своєму особистому житті, і іноді в професійному, безумовно, але я не є викладачем, але все ж таки. Це і надихає, і підсилює мій дух. І тут дуже-дуже така важлива тема поваги до себе. І ось це слово «повага», яке було так
відокремлені. Мені здається, може бути таким слоганом сьогоднішнього виступу нашого спікера. І ось така фраза «не вимагати до себе неможливого і бути до себе добрим». Це теж, також дуже-дуже важливо, мені здалось, і його можна дійсно розкладати на багато різних частин. Ми іноді кажемо, що дуже важко себе за щось повдячити, за щось похвалити, але дійсно, мабуть, іноді це стається через те, що ми вимагаємо, ми такі перфекціоністи, ми вимагаємо дуже багато з себе. Того, що дійсно на що ми не здатні. Але якщо не, як правильно пан Джордан сказав, не занижати планку, тобто не робити себе неспроможним чогось досягти, а просто розбити якусь ціль на частини і йти такими кроками до своєї мети, мені здається, то можна досягти дуже-дуже багато різних цілей, якщо ти будеш добрим до себе. А якщо ти будеш себе батагами бити, себе знецінювати і не любити, іноді не дячити собі, то ти нічого не досягнеш. Наталечка, що в тебе? Я бачу, Олександр з нами, ми так зараз послухаємо Наталю і подивимося, чи не випадаєш ти за те. Дякую. Так. Знаєте, дорогі, щоразу, коли я перекладаю спікера чи спікерку, я ж ніби пропускаю їх через себе, не просто слухаю, воно йде як таке присвоєння навіть. І я щоразу дивуюсь, наскільки те, з чим приходить наша гостя чи гість, потрібне мені в цей час, в цей, саме в цей момент. І я дуже сподіваюся, що кожна і кожен, хто нас сьогодні слухає чи дивитиметься в записі, відчують це теж, тобто знайдуть оте, нехай якесь одне або два зерна, які їм найбільше відгукнулися. От мені особисто дуже сильно відгукнулося саме з відео докторки Егер, яке теж я ці титри бачила, пропускала через себе ще до цього еперу сьогоднішнього, про те, що потрібно рухатись малими кроками, ну і справді перегукується з тим, що ти, Слава, сказала, не вимагати від себе неможливого. Ми зазвичай ставимо собі надзвичайно велику планку і хочемо, ну я, наприклад, і хочу рухатись прямо до великої цілі, прямо великими кроками. Визнати, що зараз ресурс майже нульовий, і що зараз великі кроки, ці такі найменші кроки, це теж велика мудрість і дати собі цей простір рухатися повільніше, рухатися не так досконало, але не зупинятись. Оце лізти вгору, але не зупинятись, навіть якщо тебе скочує вниз. Оце, мабуть, те, що я заберу сьогодні з собою. І я дуже сподіваюся, що кожен і кожна, як я вже сказала, щось для себе теж винесуть у цей передсвятковий час. Була дуже натхненна сесія. Це правда. Наталя, Слава, дуже дякую вам. От знаєте, в мене якраз був момент, як то кажуть, на своїй шкірі відчути те, про що казав Джордан, усвідомити свої обмеження. Та? І ми всі люди, і ми не можемо вимагати від себе. Іноді неможливо, от, наприклад, для мене було неможливо під'єднатися до вас під час сесії запитань і відповіді. На жаль, у нас були проблеми з інтернетом в офісі. Тут мені дорога пані Олена, наша сновидця, допомагала вирішувати це питання. І це була для мене прекрасна практика залишатися бути добрим до самого себе у таких ситуаціях, стати гарним татом для себе, не корити за те, що є речі, які більше нас, і які ми не можемо контролювати. Але я дуже радий, що я повернувся до вас. Наталія, я тобі дякую. Спасибі за твій віртуозний, як завжди, переклад. І за те, що пропускаєш завжди зміст через себе. Я хотів би додати до того, що мені відгукнулося. Хочу сказати, що те, про що казав і Джордан, і пані Єгер, про навчання прикладом, а не словом. Звичайно, слово важливе, але дії більш важливі.
І ми про це дуже часто говоримо, демонструємо. І іноді навіть, я вам зізнаюся, коли всередині нашої організації відбувається не так, я завжди повертаюся до цього важливого, як на мене, постулату, щоб наші слова збігалися з діями. Мені надзвичайно імпонує ця фраза докторки Егер про те, що це не криза, це перехід, і будь-яка можливість – це ворота до нових можливостей. І це треба розпізнавати в своєму житті. Не давати злості, брати контроль. Багато злості. Першого дня втомлення мене розриває всередині ця злість. Я думаю, як і вас всі, колеги. Я сподіваюся, що ми всі вміємо контролювати. Ну і найголовніше, що я забираю з собою після цього діалогу, це от про ту нову вчительську роль, там, менторську, фасилітаторську, можете називати її як хочете. Для мене це роль якраз така, що допомагає долати самотність. Вона створює оце відчуття. Я не подивився, які у нас антонім до слова самотність. Це єдність, це спільнота, це дружба. Це те, що дає оце відчуття людини поруч. Це була прекрасна сесія. І я маю сказати, що ми, звичайно, дякуємо і Джорданові, і Едіт. І от такий символічний сертифікат у нас зараз на слайді. Але ми маємо від цієї неймовірної родини неймовірний подарунок. Пані Егер і пан Енгел, вони згодилися дати безкоштовний доступ до трьох модулів їхнього курсу, які ми разом з Наталією і всією нашою командою будемо після вже 1 січня адаптувати українською і надамо його безкоштовно всім, хто сьогодні з нами, і тим, хто захоче пірнути в питання. Якщо вони готові чекати, поки ми зробимо свою частинку роботи, щоб цей курс заговорив українською, дорогі колеги, я буду просто наполягати на тому, щоб ви придбали собі дві книги в вашу бібліотеку. Наші вони є. Це книжки, які вийшли у видавництві «Книгу Лав українською», книжки Едіт Егер. Перша з них – це вибір, друга – це дар. І це були ті книжки, які так вийшли. Перед початком вторгнення вони були в мене поруч із ліжком. І, власне, багато що зробили для того, щоб ми могли пережити той самий момент початку. Тож, Наталя, Прощаюсь на цьому. Так, дякую за сесію. Книжки справді чудові. Я зараз читаю книжку «Дар» і багато про себе цікавого, для себе цікавого дізнаюся. Гарного вам продовження толоки. Обіймаю всіх. Дякую. Па-па. Так. Ну що, ми переходимо до нашої свідкової частини програми. Залишайтеся з нами, бо ми ще ближче і ближче до подарунків. От такий подарунок у вигляді доступу до онлайн-курсу української ми вже отримали. Зараз ми, дорогі колеги, зі Славою вас запрошуємо до гри. Пам'ятаєш, Славо, цю телевізійну гру, мені здається, вона називалася «Хто хоче стати мільйонером?» Чи там мій перший мільйон, людина приходить до студії і обирають правильну або неправильну відповідь, як виходить. Скільки варіантів? Мені здається, завжди було 4 варіанти, якщо я нічого не плутаю. От, і ми з тобою зараз проведемо таку свідкову гру нашої аудиторії, і буду запрошувати бажаючих зіграти з нами прямо безпосередньо у прямому етері. Особливість цієї гри буде багато у тому, що запитання будуть стосуватися нашої організації, нашого руху EdCamp в Україні, і вони будуть цікаві, і можу сказати, що навіть і трохи з гумором. І Слав, пам'ятаєш там
кілька видів підказок. Була підказка аудиторії. Так, дзвоник другу. Дзвоник другу. Так. І 50 на 50, здається. Тож, дорогі колеги, у вас будуть ці підказки. Вашими друзями будемо ми зі Славою. Ви можете звернутися до нас. І ми готові будемо вам допомогти. Залу ми маємо, тому я сподіваюся, що всі будуть підтримувати тих, хто зголоситься з нами пограти зараз. От, і відповідно 50 на 50 ми також готові ці підказки реалізовувати. Ну так. Тож, колеги. Ну ж, теж додам, на цій платформі ми маємо можливість виводити наших слухачок та слухачів на відео. Так само, як ми зараз спілкуємося з Сашею. Тож, хто хоче спробувати себе у грі, це запитання, давайте нам свої реакції в чатику. Ми маємо три набори по три запитання і можемо пограти з трьома людьми з нашої аудиторії. Ті, хто правильно відповість на три питання, отримують чудові подарунки, зокрема фірмові Едкемпівські календарі на 2024 рік. Ось така історія. Мабуть, дві, мені здається. В нас гри. Ну, ми зараз подивимося, скільки в нас вийде, так? Так. Для того, щоб ви зголошувалися, у нас є певне протокол, так? Як це зробити через інтерфейс. Якщо ви хочете, потрібно зробити наступне. Так, де моя інструкція? Зараз я її знайду. Може, Славочка, ти знайдеш її швидше за мене, цю інструкцію? Так, інструкцію спробую, бо також під рукою не бачу. Так, у нас модератори виводять людей, хто захотів пограти. Ага, зараз на екрані, бачите, Віра нам підказує, щоб отримати. Так, вгорі, в правому куті екрану знайдіть значок «Три горизонтальні смужки». Бачите? Так, натиснути треба у... В спадному віконці натисніть на функцію «Зворотній зв'язок». У спадному віконці оберіть «Попросити слово», «Підтвердити своє бажання» треба буде, і чекайте, коли у вас з'явиться можливість бути в грі в етері. Ну що, хто є тут у нас сміливий? Так, я хочу, я бачу, так, є Тетяна. Є люди, я бачу. Давайте тоді, от я... Пані Надія зголосилася, я її тоді активую. І поки вона до нас приєднується, я хочу показати подарунки, які можна отримати, якщо ви виграєте в нашій грі. Пані Надія, відповідь, ви вас чуєте? Так, щось у нас звуковий дефект вийшов. Ну, може, зараз спробуємо. От, дивіться, які ми маємо. Фірмоплакнотик Едкемпу. Вау. З нашим логотипом. А що всередині? Синій колір збоку. А всередині отакі аркуші. Так. Ми маємо ще отакий олівець. Новий Едкемпівський олівець. З таким зеленком. І от дивіться, яку стіло закладено. Дуже гарно, дуже гарний дизайн, супер, суперова, Саш, дуже гарні подарунки. І ще такі навіть календарі ми маємо. Щойно вони приїхали в офіс, присвячені темі наження, і якраз містить собі всю мудрість толстікості, які відбувалися вже два сезони поспіль. Так, пані Алло, добрий вечір, ви нас чуєте? Так, пані Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Чуєте, можливо, ми у вас там ще в якомусь браузері відкриті, щоб не було відлуння, треба бути тільки з нами в браузері. А що мені зробити? Або це затримка, можливо, де у нас? Так, це будьте з нами, зараз ми будемо ставити вам питання. Дуже погано чути. Як відповісти на них? Правильно? Правильно? Так.
Мені здається, намацали у цю затримку у часі, і навчимося зараз з нею працювати. Пані Алла, ви звідки? Розкажіть трохи про себе. І чи вершиться ваша пологість? Чи ні? Як вона вам? Я із міста Бердищева Житомирської області. Ліцей, територія 12. Я вперше на Золоті. Дуже приємно. Зрозуміло. Ви мене чуєте приємно. Чи ні? Приємно. Ну що, ви готові до першого запитання? Ну, готова, звичайно. Як ви думаєте, яку помилку або помилку найчастіше роблять, коли називають нашу організацію? EdCamp, GeoCamp в Україні, EdCamp і Гео Білі Ворони. Нагадую, що ви можете скористатися допомогою зали або допомогою друга. Слава або мир? Так. Ну, давайте Слава. Мою допомогу? Вам треба моя допомога? Мою допомогу? Я да. Треба моя допомога? Да. Ну, добре. Робіть вибір, будь ласка, між буковкою А і буковкою В. І буковкою якою? В. А і? В. В? Значить, А. В. Відповідь А. Так, зараз ми побачимо правильну відповідь. Тож правильна відповідь існує. Достатньо часто про нас кажуть, що ми EdCamp, хоча ми EdCamp, дорогі друзі. І дякую. Перша правильна відповідь у вас є. Запитання друге. Я хотіла би додати, дуже просимо, щоб в чатику ви не писали відповіді, бо відповіді тільки тоді, коли пані Алла попросить допомоги нашу вал. Добре? Напишіть, ніж ви підказуєте, і в нас буде трошечки гра. Тепер, Саш, запитання. Так, пані Алла. Запитання друге. Скільки правок вносить команда у продукт, будь-якого проєкту, перш ніж випустити для користування спільноти? А. До 10 правок, Б. 10-15 правок, Г. До 20 правок і Г. Багато, що неможливо навіть рахувати. А 50 на 50 можна взяти? Можна взяти 50 на 50, будь ласка. Можна взяти 50 на 50, будь ласка. Я залишаю варіанти відповіді Б і Г. Ну тоді, мабуть, багато що неможливо порахувати. Ваша відповідь прийнята. І увага на екрані. Зараз ми побачимо правильну відповідь. Знаю, зараз побачимо. Так, правильна відповідь – це відповідь. Багато що нам порахувати. Тому що будь-який наш продукт, будь-яка наша ініціатива проходить цілу низку тестування, перевірок і виправлень, що буде такою досконалою, як я думаю. Як, зокрема, і ця презентація. Ну що, рухаємося до третього запитання. І нагадую, другі колеги, що ми граємося з пані Алли, у нас буде змога ще дві особи запросити до нас, тому зголошуйтеся поступово. Пані Алло, у вас залишається тільки одна підказка, це підказка зали. І третє запитання звучить таким чином. Яке запитання найчастіше ставлять учасники і учасниці після тої стійкості? А. Як отримати сертифікат?
Б. Де подивитися відеозапис? В. Чому не працюють викликання? І Г. Чи можна додатково відкрити фон для рефлексії? Запрошу не підказувати, поки пані Анна звернулася до вас із проханням. Так. Як отримати сертифікат і де подивитися відеозапис? Я думаю, що, мабуть, це найчастіше буває. Але яке із них більше? Ну, давайте, друзі, допомагайте. Допомога знали, колеги. Як ви думаєте? Що... А? Допомога знали, колеги. Да. Як отримати сертифікат? Можливо. Ви маєте зробити різні підкази. А. Приймаю. Хоча питання, де подивитися відеозапис, теж багато. Але відповідь має бути одна. Пані Алла, давайте. Але відповідь має бути одна. Пані Алла, давайте. Ну, так. А. Приїхали. Ваша відповідь. Давай. Алла, а. Алла, а. І те. Правильна відповідь. Пані Алла, ми вас вітаємо. Ви дали відповіді правильно на всі три запитання. І оцей блокнотик, оцей олівчик. Дякую всім. Це все їде до вас, від нас. Дорогі колеги, будь ласка, вийдіть на зв'язок з пані Аллою тоді особисто, для того, щоб з'ясувати, на яке відділення нової пошти і чекати від нас подарунок. Мені сказати зараз? Ні, з вами. Напишете в чаті. Ні, з вами. Да, я бачу. Дякуємо. Дякую. І вітаємо. Так, вимикайтеся, будь ласка. Дякую. А ми читаємо. Дякую. Вивчимо. Так. Дякуємо пані Алі. Першою бути завжди непросто, і ми запрошуємо наших наступних гравчині гравців звернутися до нас. Поки підключаються гравці, тут є такий коментар. Враховуйте, будь ласка, чатівці. Не можемо, пані Світлана, тому що чат в нас є допомогою нашим гравцям. Якщо хочете прийняти участь у грі, то вам треба виконати всі ті дії, про які писала пані Віра. А ми вітаємо пані Олену. Доброго вечора. Добрий вечір, пані Олена. Добрий вечір. Вас вітає Дніпропетровська область, місто Жовті Води. Зеткемп уже багато років отримує задоволення від співпраці і підвищує свій рівень професійної майстерності постійно. Приймала участь в різних заходах на толоці стійкості не вперше. Дуже подобається, кожен раз щось відчуваю для себе. Мені дуже подобаються такі зустрічі. І Слава, і з Олександром так само. І з усіма присутніми, хто є. Дякуємо. Ну що, готові до гри? Спробую. Так, у вас є три підказки. Підказка друга. О, вичувач, ведучий. Підказка зала і 50 на 50. Поїхали. І перше запитання до вас на екран. Скільки найбільше подій було заплановано у календарі GeoEdCamp Україна в один робочий день? Пані Олена. А. Більше 10. Б. Більше 20. В. Більше 30. І Г. Більше 40. А. Більше 10. А більше 10. Упевнені у цій відповіді. Приймаємо відповідь. Це не вже дуже, ви можете більше. Тоді давайте відповідь. А, можна змінити відповідь. Ну, ми ще не прийняли відповідь. Коли ми скажемо так, ми відповідь. Ще приймати чи ні? Так.
Я думаю, Б більше 20, напевно, що, тому що у вас дуже багато заходів. Б більше 20 спробуємо. Так, все. Слава, беремо відповідь у... Ой, я не знаю. Та я теж якось не дуже знаю. Щось ми не знаємо. Щось ми не знаємо. Слава. Щось плохо чути сьогодні, зв'язок, що, знаєте, нічого не чую. Яка там відповідь у вас була? Б більше 20. Наполягайте на цій. Так? Ви наполягаєте? Б більше 20. Давайте, спробуємо. Ну, Олександр. Добре, добре. Ну, тоді приготуйтеся до правильної відповіді. Але я нагадую, що у вас же є три підказки і три запитання. Чому би не скористатися підказками? Зали, чи ведучих, чи взяти хоча б 50 на 50? 50 на 50. 50 на 50. Чудово. Тоді я залишаю вам відповіді В і Г. В і Г. В більше 30. Ну, чудово. І це правильна відповідь. Ви 16 грудня минулого року поставили свій рекорд. Як ви такі толерантні до нас? Ну, це дійсно складне запитання, дійсно складне, не всі рахують, це така непроста, ми трошечки вам підіграли, але не, дійсно не забувайте, у вас є підказки, і ми рухаємося далі. Наступне запитання. Друге запитання. Як називається наш нормальний чатик в організації для спілкування колег? А. Перемовна. Б. Пісочниця. В. Не в офісі. Г. Ха-ха. Чи ха-ха? Ха-ха. Ха-ха. Підтримка. Можна аудиторії, да, попросити? Підтримка аудиторії. Чудово. Дорога аудиторія, проголосуйте, будь ласка. Як ви думаєте? Якщо можна, всі працюють, спробуйте допомогти. Да, цікаві такі питання. Угу. Так. Все різне, все таке різне. Угу. Угу. Який чудовий смак у пані Наталі. Да, те, що там мені подобається, теж в мене така зразу асоціація вийшла. І постійно сумнів, ми постійно в собі сумніваємося. Ми з цим боремося. Бачите, теж сьогодні весь вечір саме з цим. Віримо в себе, дякуємо собі і називаємо правильну відповідь. Б. Пісочниця. Мені подобається. Олександр, приймаємо? Хороша опція. І ми більше вам скажу. Це відповідає правді? Правильно. Дійсно. Одразу я так відчула, мені теж так захотілося. Така неформальна пісочниця. Клас, дякую. Ну що, пані Олена, ще одне третє запитання. Давайте. Ось воно екрані. Щоранку команда AdCamp Ukraine збирається на оперативні наради. Вони тривають до 30 хвилин. Там ми говоримо про плани на день та спілкуємося про робочих питань. Чим відрізняється п'ятнична операційна нарада від решти днів тижня? А. Ця нарада починається на одну годину пізніше, щоб усі поспали. Б. Цієї наради взагалі немає. В. На цій нараді ми не говоримо про роботу. Г. На цю нараду всі приходять з кавою. Якби в мене такі наради були, то з кавою було б непогано.
розпочати день. Або пізніше, щоб всі поспали, теж варіант. Так, а в мене третій раз я можу запросити підказку або підтримку ведучої, да? Або ведучого. Ну, так. Така можливість є? Залишається ще в мене? Є, звичайно. Залишається. Да, якщо, ну, якщо можна, і ви не проти. Ми не підказочку. Підкажи, будь ласка, пані Олена. Ну, добре, я спробую. Я зараз буду підказувати не так, як в перший раз, а, наприклад, спробую натякнути, що в п'ятницю так приємно дуже зібратися, мабуть, з друзями, з колегами, але не зовсім, може, хотілося б щось такого важкого, щось обговорювати, може, якісь варіанти інші. Так, добре. Тоді я думаю, що на цій нараді ми не говоримо про роботу В. Так, і ви правильно думаєте, пані Олена. Ми вас вітаємо. Так, ви не про роботу. Дякую. Така закладочка. І такий, ой, ліпчик. Там поїде до вас. Ми вам дякуємо. Колеги напишуть вам в чаток, що це... І я вам дуже дякую. Всім теж гарного вечора. Вітаємо вас з перемогою. Саша, чому ж на цих нарадах ви не говорите про роботу? Нам же цікаво. Ну, ти все правильно сформулювала, але має же бути такий простір, коли можемо говорити про інші важливі речі, але які не пов'язані з роботою. Про нас саме, про те, з чим ми живемо, про наші радості і нерадості. Завжди є чим поділитися. Це такі наради. До речі, я на них не приходжу, щоб керівника не було. Всі могли поговорити так спокійно. Так, дякую, пані Олено. Ми вас вимикаємо. Я запрошую до нас пані Ларису, якщо їй вдасться приєднатися. Так, бачу, що підключається. Тому що у нас є ще один сет з трьох запитань. А колеги, хто ще з нами в чатику, напишіть, будь ласка, подумайте взагалі такий формат, як вам з нами грається, чи вам цікаво. До речі, подарунки будуть для всіх абсолютно, не тільки для наших сміливців, які приєднуються прямо тут онлайн. Пані Ларисо, привіт, доброго вечора. Добрий день, чи вечір. Вас вітає саме серце України. Я з Черкащини, місто Шпола. Дуже-дуже приємно сьогодні бути на зустрічі на цій. Я вже дуже-дуже довго з вами поруч крокую, постійно. Перший раз, коли я не потрапила у Харків, ну, відбір не пройшло, але я все одно з подругою поїхала і були на... Це коли була зустріч велика. Я не потрапила, але після кемпу я все одно ж потрапила. Все одно я там була, все одно все бачила і все відчула отут. Так що я готова до запитань. Супер. Прекрасно. Запитання перше. Як ми в команді скорочуємо написання наших імен? А. Абревіатурою. Перша літера імені, перша буква прізвища. Б. Абревіатурою. Перша буква прізвища і перша буква імені. В. Абревіатурою. Перша буква ім'я і перша буква по батькові. І тіль імена. Варіант. Нагадуємо, у вас є підказочки. Я би подумала, так, я знаю, я так і думаю. Я би подумала, що тільки імена. Але я хочу скористатись підказкою. Будь ласка, допоможіть мені. Якою саме підказка? Вашою допомогою. Ведучий. Так. Ага. Угу. Славочко, дасть підказку? Ну, давайте.
Давайте зараз я, мабуть, так, як і в перший раз, бо тут підказувати. Виберіть щось, одне з варіанту А і Б. Я так думаю, що це, ну, можливо, неправильно, але перше А. Тому що перша буква імені має бути ім'я попереду, а потім прізвище. У вас Олександр Елькін, Слава Фролова. Значить, повинна бути перша буква імені, а потім буква прізвища. Супер, приймаємо. Так? І це правильна відповідь, пані Ларисо. Приймаємо. Браво. І маю вам сказати, що з цим останнім часом починають виникати складнощі. Тому що якщо таким чином скорочувати імена, то скорочення, оці абревіатури, можуть починати повторюватися. От у нас був так, наприклад, з Оленою Трибко і з Оксаною Трибко. Тому ми трохи починаємо зараз цей підхід також переглядати. Бо більше людей в команді Едкемпу – це надзвичайна радість. Що? Рухаємося далі до другого запитання. І у вас залишається дві підказки і запитання на екран. Із якого ритуалу команда EdCamp Ukraine розпочинає свій щодень робочий? А. Ранкова йога. Б. Хвилинка тиші. Визначення свого емоційного стану. В. Ранковий анекдот за чашкою кави. Г. Хвилинка подяки. Якщо я думаю так, що на мою думку, це або хвилина подяки, або хвилина тиші, визначення свого емоційного стану. Але я прошу підказки, там 50 на 50 можна, так, брати? Угу. Славочка, зроби, будь ласка, 50 на 50. Чи ні? Угу. Вибирайте, будь ласочка, або... Тільки не те, що я назву. Або Б... Або В. Я думаю, тоді Б. Хвилинка тиші і визначення свого емоційного стану. Дивимося? Я так думаю, але можу й помилитись. Ви правильно думаєте, пані Лариса? Ми вас вітаємо, це правильна відповідь. Ми працюємо на такій платформі, яка, до речі, була розроблена в Україні, така хвилинка реклами, яка називається Хурма. Нею багато провідних компаній, різних, не тільки громадських організацій. І дійсно, коли ми збираємося на нараду, ми нагадуємо всім колегам стишитися і відмітити свій настрій в Хурмі, обрати, як їм сьогодні, на шкалі, де вони знаходяться. І налаштуватися на оцей операційний обмін. І треба сказати, що ми бачимо одразу всю картинку по всій організації. Це завжди дуже приємно, бо допомагає особливо підтримати тих, кому сьогодні не дуже, і ставитися до цього з розумінням. Ну що, запитання три. Тут такий торт у нас намалюваний. Про що ж це буде третє запитання? Останнє запитання на сьогодні, до речі. Запитання таке. Скільки в загальній сумі років співробітницям і співробітникам EdCamp-у? Ну тут я точно не вгадаю сама. Це тут не вгадаю. Ну, або 2,5. 2500, я думаю, але хочу допомоги наших колег моїх. Ну, давайте так. Якщо у нас... 30 осіб, я так округлюю, в команді EdCamp. На що 30 осіб? Схоже би посередній вік цих людей. Ну, це я вам вже взагалі даю. Я чогось думала... Підказку. Я чомусь думала, що вас більше. Ні-ні-ні. EdCamp-у наскільки багато, я думала, що більше. Ну, спільнота велика, але от основна команда...
от ті, хто працює як в національному офісі, та і підтримує життя. Угу. Так, ну що, пані Ларисо, давайте. Ну, тоді, мабуть, 750. А, відповідь так. А. Давайте так, ще ми раз. Ми всі молоді, енергійні. 30 людей, середній вік. І ще більше, тоді Б. Ну так, не всі у нас молоді, енергійні. Всі енергійні, точніше, але не всі. Молода людина, моя бабуся говорила, до 95 років це молода людина. Так. Тому всі молоді, не треба говорити. От, зала, там, тоді, речі, значить, відповідь Б 1200. Приймаємо. Б відповідь 1200. Йо-ху! Це правильна відповідь. Супер! Правильна відповідь. Пані Ларисо, до вас поїде оцей чудовий блокнотик. Кембіцький, з нашим логотипом. І лічик новий, і закладинка. Щоб вам було чим і де писати у новому році. Дякуємо вам. Дуже дякую. Дуже дякую. Дякуємо, вітаємо. До зустрічі. Ну що, Славочку? Мені сподобалося. Сьогодні особлива новина у нас рубрика буде. Святкова. Так. Поговоримо трохи про те, яким був 23-й рік для EdCamp Ukraine. Треба сказати, що він був нелегким, як для всіх нас. Проте нам є чим пишатися, дорогі колеги. Адже наша організація, вона продовжує створювати і реалізувати важливі проєкти і гуртувати спільноту українського освітянства. Найперше, що ми хотіли би з вами сьогодні поділитися, так це тим, що цього року ми після річної перерви провели національний EdCamp. Його ми назвали EdCamp Воля. Воля 2023. Традиційно на цій події ми знали визначення експертне коло, як українська, так і зарубіжна, говорили про те, якою може стати українська освіта. Про наші з вами післяпереможні плани. На згадку про атмосферу національного кемпу ми створили його фільм. І нещодавно його опублікували, і зараз отут ви бачите покликання, QR-код, для того, щоб можна було його подивитися. Можливо, хтось знайде і себе на цьому відео. Тому запрошуємо вас надихатися цим матеріалом. Супер новина. А в мене наступна. Крім національної події EdCamp Україна проводить хвилі регіональних книг-конференцій. Сьома така хвиля відбулася в 2022-2023 роках і проходила вона по всій Україні від Харкова і Кривого Рогу до Чернівців і Коломиї. Особливо цінно, що до біловоронячої спільноти додаються нові люди і заклади саме у цей воєнний час. Наприклад, міні-едкемп Барановці Житомирської області уперше прийшов у 2023 році. Загалом у сьомій хвилі відбулося 46 не-конференцій, а підвищили кваліфікацію на подіях 5870 освітянок і освітян. У наступному році буде восьма хвиля таких регіональних подій. Тож едкемпівський рух шириться Україною. Ура! Колеги, як і минулого року, ми продовжуємо піклуватися, підсилювати нашу стійкість. І робимо це не лише за допомогою от таких толочних зустрічей. Один з наших таких магістральних проєктів, ініціатив – це впровадження програми соціально-емоційного та етичного навчання. Або ми його називаємо коротко СЕН. Ми продовжуємо навчати освітянство, працювати з цією програмою, формувати м'які соціально-емоційні навички, які є дуже важливими для учнівства, особливо в такий нелегкий час. За 23-й рік ми провели дві хвилі онлайн старе знайомство СЕН для тих, хто хоче відкрити для себе цю програму. Паралельно ми масштабували програму і розширювали коло шкіл, які працюють СЕН, і для них ми організували три хвилі офлайн-тренінгів разом з тренерським колом СЕН.
Також ми мали дуже успішні навчання з опанування терапевтичної методики з використанням особливої іграшки хібукі. Ви її бачили сьогодні, до речі, на екрані у Наталі Валевської. Хібукі підтримував під час етеру, бо ця іграшка допомагає опанувати себе і давати раду у стресі. Також ми дуже горді, що зробили внесок у розвиток напряму соціально-емоційних навичок як такого в Україні. Бо фактично цього року EdCamp Україна став національним центром самого ОЕСР, Організації економічного співробітництва і розвитку, у питанні впровадження міжнародного дослідження соціально-емоційних навичок. Ми його ще називаємо коротко ДОСЕН. Слухайтеся, ДОСЕН, да? До соціально-емоційних навичок. Ми доєдналися до цього унікального вимірювання разом з 14 іншими країнами, провели опитування національного масштабу. Це число озвучу, інші не озвучував вам, до якого долучилися понад 10 тисяч представників від учнівства і дорослих. Результати ми чекаємо у 2024 році і сподіваємося, що саме вони стануть рушієм змін в освітній політиці нашу країну. І знаєте, зараз ще один сюрприз для всіх нас, бо до нас завітала ще одна чудова гостя. І я хочу запросити до нас пані Оксану Яценко, яка є директоркою департаменту освіти міста Вінниця. І багато шкіл саме цього міста вже пройшли тренінг СН, тож ми дуже раді цій співпраці. І задля того, щоб її продовжувати, закріпити цю співпрацю, формалізувати і мати місто Вінниця першим таким містом України, де в кожній школі впроваджується програма соціально-емоційного та етичного навчання. Пані Оксано, доброго вечора, я вас вітаю разом зі Славою, з нашою аудиторією. Ми були б раді з вами підписати меморандум. Але перед тим, пані Оксано, я хочу запросити вас до слова і попросити, будь ласка, розкажіть нам, а чому школам Вінниці, і не тільки, до речі, школам, а іншим закладам освіти, так цікава, так важлива для них програма соціально-емоційного та етичного навчання? Доброго дня, чудова команда EdCamp. Добрий вечір, чудова команда освітян нашої України. Стійкі і незламні, і ви знаєте, я по можливості завжди доєднуюсь до толок стійкості, завжди доєднуюсь до всіх заходів, які проводить EdCamp, тому що воно дійсно надихає. І тому насамперед дякую. Дякую за те, що EdCamp запропонував Вінниці, запропонував закладам освіти міста Вінниці доєднатися до такої чудової програми, як СЕН, соціально-емоційне і етичне навчання. Чому, на нашу думку, на думку педагогів Вінниці і, ну, мене як директора департаменту, це важливе? Ми, напевне, відчули важливість саме зараз, саме війну, коли ми всі були травмовані, коли ми зараз переживаємо ПТСР, коли наші діти психологічно емоційно нестійкі. І для українців, щоб вистояти, дуже важливо саме ментальна стійкість. А такі навички дає СЕН. Коли ми вивчили цю програму, це ті самі навички відточування уваги, уміння тримати себе, тримати і контролювати свої емоції. Це вміння працювати в команді, це тілесна грамотність і може глобально, але це відчуття спільності з усім людством, що зараз є дуже важливим, і це підтримка. Тому багато вчителів і всі школи Вінниці зголосилися для того, щоб пройти онлайн і офлайн навчання. І мені дуже приємно зазначити, що з нового року у всіх закладах міста Вінниці ми впроваджуємо програму СІЕМ. Пані Оксано, це неймовірна новина, мати от таку однодумицю. Я і наша команда завжди поціновують от таке державно-громадське партнерство. Я впевнений, що в синергії, в такому єднанні ми можемо протистояти самотності,
про яку я вже кілька разів згадував сьогодні під час толоки. І пропоную нам зробити цей важливий формальний жест і підписати документ, меморандум про співпрацю. Так. Славочко, ти в етері? Так, я в етері. Ти бачиш, на жаль, наша гостя зараз поза технічних причин випала. Ага. Я впевнена, або повернеться. Я думаю, що зараз повернеться, так. Що сьогодні у нас платформа поки підводить, але нічого. Ну, ти можеш так, почати. Пані Оксана, і ви знаєте, мені дуже сподобався той момент, коли навіть у вашій вікторині прозвучали навики СЕНу. Хвилинка тиші, визнання свого емоційного стану. Так, бо як казав Джордан і пані Егер, ми те, що говоримо, те й робимо. Тому якщо ми чомусь навчаємо інших, ми самі це намагаємося максимально реалізувати в нашому житті. Так що звернемо на це увагу, пані Оксано. Підписуємо документ. Слава буде нашою свідченням. Колеги, ваші оплески були віртуальні. Так, друзі, увага! Юху! Пані Оксано, так, є! Вітаю, друзі! Є! Це неймовірна подія і дуже приємно бути на в цю хвилину тут, саме зараз, такий історичний момент, і ми впевнені, що Вінниця буде добрим прикладом для всіх. І перша зробити такий важливий крок для того, щоб допомогти своїм учням і собі, безумовно, тому що ця програма працює ви всі боки. Тому вітаю вас. Дякую. Дякую. Вас. Дякую. Дуже приємно бути частинкою Едкемпу. Отих білих ворон. Так. Дякую. Дякую, пані Оксано. Спасибі вам. Будьмо на зв'язку. До нових зустрічей з вами. До нових зустрічей. Будемо продовжувати. Трохи ще відбуватимемо разом підсумки цього року і поговоримо про іншу важливу тему. Так. Актуальним напрямом роботи EdCamp Україна є протимінна безпека. І, на жаль, буде залишатися актуальною і надалі. Адже наша країна є дуже забрудненою мінами та іншими вибухонебезпечними предметами. Вчительству важливо мати навички безпечної поведінки і навчати цьому учнівству. Тож у 2023 році організація провела дві хвилі онлайн-тренінгів для вчительства і адміністрації шкіл. Загалом навчання пройшли 1690 осіб. Корисним у роботі освітян стане і порадник «Протимінна безпека. Як говорити з дітьми», де зібрано багато інструментів і матеріалів. Олександр? Так. Колеги, пригадуєте День Гідності, який нещодавно, майже місяць по тривалості відбувався цього року, з 21 листопада, такий символічний проміжок нашого Дня Гідності до 10 грудня. Ми традиційно проводимо щорічно такий орієнтаційний вебінар, а потім ви запрошуєте до себе волонтеріат, який організовує уроки гідності у ваших закладах освіти для дітей і молоді. Цього року такі уроки провели освітянки і освітяни 345 закладів освіти і долучили понад 1000 учасників і учасниць. Бачите, в мене статистика на слайді не співпадає з тією статистикою, яка є в мене в сценарії. Правильні цифри були, власне, тут. І День Гідності цього року він був з фокусом на наснаження і різноманітні інструменти для розвитку стійкості, внутрішньої сили, уміння відновлювати наснагу, вони були всі там. І хочу сказати, що багато хто з вас брали участь цьогорічному Дні Гідності, і всі ви скоро отримуєте такий календар. Нам його щойно доставили в офіс. Це, до речі, календар,
Окрім практики стійкості, матеріалів з усіх полок, неймовірних це він містить ілюстрації. І ці ілюстрації про її кулини. Знаєте, хто намалював? Їх створив штучний інтелект. Я покажу вам мою улюблену ілюстрацію в цьому кадрі. От подивіться, яку. От. Тож, дорогі колеги, дякую вам за те, що долучалися до Дня гідності цього року. І сподіваємося, що наступного, це буде вже в 10-те, ми зробимо з вами точно щось особливе. От, напередодні події, дорогі колеги, ми запустили таку ініціативу, такий флешмоб, можна сказати, з нашими дорогими воронами. Ви створювали листівки, як такі привітання з нашим днем народження. Ви обрали емоції, які у вас викликає EdCamp Україна. Розмальовували оці кольори білих ворон. Той символ наш, та, едкемпівський. Ваші вітальні листівки дуже нас зігрівали. Ми щасливі будемо отримати кожну з них. Якщо ви хочете подивитися на всю колекцію, що ми отримали, то вона публічна. І я хочу нагадати, що вся вона знаходиться у дописі на Facebook-сторінці EdCamp. Прошу колег дати покликання на ту сторінку. І якщо ви ще цього не зробили, то ви маєте можливість ще розмалювати вашу ворону і залишити там безпосередньо у дописі. Ба більше, всі мають електронні подарунки в обмін на таку листівочку. А які саме, мої колеги зараз напишуть в чаток. Так. А ми, може, подивимося відео? Є в нас така можливість? Відео? Ну, добре, якщо ні... Листівочки ми подивимося на сторінці, а зараз я хотіла би привернути увагу до такого приємного моментику. Ми разом всі дружно вітаємо Олександра і всю команду EdCamp з днем народження! А для цього у нас є святковий торт. Ось він такий гарнюсінький. Саша, замовляй бажання. Всю команду прошу замовити бажання. Ми віримо, що все це збудеться. І безумовно, ми всі дружно вітаємо вас зі святом. Друзі, допоможіть мені привітати команду EdCamp з днем народження. Пишіть свої побажання в нашому чатику. Саша. Дивись, який тортик у нас. Дуже-дуже гарний. Жовто-блакитний. Що? Дорогі колеги, давайте загадаємо якусь непроговорюючу, але натякаю, даю підказку. Спільну мрію для всіх нас. Я на рахунок 3, 2, 1 буду задувати цю свічку. Так? Так. 3. 2. Один! Прекрасно, неймовірно. Клас. Так, Олено, віддаю вам тортик, бо одразу хочеться його з'їсти, а ще не час. Бо треба щиро ж подякувати за привітання. І насправді подякувати за привітання і всім вам, дорогі колеги, нашій спільноті. І сказати, що я дуже сподіваюся, що багато років ми будемо разом відмічати наш день народження, ваші день народження. І зараз час провести таку практику, до якої ми всі з вами звикли. От з 24 лютого постійно ми всі цим займаємося. Дякуємо Силам оборони України, нашим Збройним Силам, за те, що ми маємо наші життя. Можливість працювати на своєму місці, змінювати освіту на краще, зокрема. І я хочу сказати, що ми плануємо від команди EdCamp Ukraine, ми не робимо якогось такого свята. Цей торт – це той максимум, який ми собі готові дозволити. І
Взамін цього, дорогі колеги, ми плануємо зробити благодійний внесок і допомогти Збройним силам України, ба більше конкретному батальйону, не можу назвати його номер, але там служить близька нам людина. Цей підрозділ воює з першого дня масштабного вторгнення у найгарячих точках України. Це, зокрема, Бахмут, Солидар, Северодонецьк. І, на жаль, було багато дуже людських втрат в цьому батальйоні, але вони виконують свої бойові завдання, приймають до своїх лав нових бійців і зараз перебувають на дуже напруженій лінії фронту. І цим захисникам вкрай необхідні тепловізори. Це достатньо дорогі такі пристрої. І ми зробимо свій внесок, закупимо такий один тепловізор, передамо його на баланс цього батальйону на честь нашого 8-го дня народження. І обов'язково про це потім прозвітуємо. Тож, дякую, дорогі колеги. Славочко, дякую. Рухаємося до завершення. Наша традиційна рубрика трохи про майбутнє, про плани. Ну, в нас все стабільно, і в зв'язку з чим я запрошую наших вчителів та вчителів образотворчого мистецтва приходити, заповнювати форму на 11-й онлайн-інтенсив. Метою курсу є представлення та популяризація інноваційних методик викладання візуального мистецтва, які дозволяють отримати теоретичні та практичні навички для урізноманітнення процесу викладання, а також реагування на виклики сьогодення завдяки участі наших психологів та психологінь. Зараз я бачу, наші модератори вже вигрузили форму, ви можете її собі скачати. В нас максимальна кількість вчителів 50, яких ми можемо прийняти на борт, тож покладьтеся, якщо вам цікава ця програма, участь безкоштовна, а сам інтенсив запланований на 5-10 лютого 2024 року. Всі деталі знайдете на моїх сторіночках. Дякую дуже. І ще, як завжди, коли я про це говорю на Едкемпі Україна, я завжди згадую подякувати Едкемп Україна за те, що вони є партнером нашого інтенсиву і завдяки чому наші випускники мають змогу отримати сертифікат про підвищення кваліфікації. Але про це ми будемо розповідати вже на сторінках наших по інтенсиву, а щодо того, як отримати сертифікат про підвищення кваліфікації по сьогоднішній події, Саша зараз нам докладно все розповість. Дякую, Славочко. Все без змін, дорогі колеги. Три простих кроки. Ви створюєте, якщо ще не маєте, на національній платформі можливостей підвищення кваліфікації свій аккаунт. Ви подаєте заявку на цю толоку стійці, заповнюєте до кінця цього року, до 31 грудня, рефлексійну форму і до 5 січня, точніше, шукайте його у своїх кабінетах на платформі Endway. Те саме часте запитання, найчастіше, яке ми отримуємо. Друзі, прийшов час казати до побачення, до зустрічі. Ми не прощаємося, адже ми готуємо третій наступний сезон «Поки стійкості». І я сподіваюся, що Слава згодиться його вести також разом із нами. І буде ним співведучим. Я тобі роблю публічну пропозицію, знаєш? Так, щоб ти не ніколи. Так, да, тож, дорогі колеги, не перемикайтеся. Далі на нас чекає багато цікавого, корисного і з прийдешніми вас світами, зимовими, миру так. У ваших родинах, у ваших школах. Ну, нехай ваше Різдво і новорічні свята будуть затишними і спокійними, наскільки це можливо. Бажаємо вам родинного тепла і наснаги. І як завжди, дай 5. Тримайте 5. Дякую, Славо. Дякую всім тим, хто був сьогодні з нами. І включаємо відео про мрії.
яке ми показували на початку, особливо, якщо ви не любите дивитися, поверніть разом з нами, подумайте про те, що вам відгукується з того реліку железного, про що є команда Едкемпу. Подумайте, які мрії, можливо, Едкемп вам допоміг зреалізувати, і кому ви ще вдячні за те, що маєте результати ваших мрій. Обіймемо тепло по Едкемпівськи. І до нових зустрічей у 24-му. Па-па, до нових зустрічей. Вітаємо. Усі наші мрії можуть стати дійсністю, якщо у нас буде достатньо сміливості, щоб слідувати їм. Мріяти під час війни, у ці складні часи для нашої країни, іноді здається, що це марно, невчасно, просто неможливо. Проте саме мрії можуть тримати нас на плаву, адже вони говорять нам: завтра буде. Зараз, в одні з найтемніших часів, ми вважаємо, що важливо вміти бачити ту ціль, ту, здавалося б, нездійсненну мрію, особисто чи професійно. Моя освітянська мрія, щоб освіта в Україні була найкраща. І щоб тут, в Україні, хотіли навчатися не тільки українські діти, а й люди з інших країн. Соціально-емоційне навчання в кожну українську школу. Ви знаєте, я хочу, щоб наші діти не переставали мріяти, а ми допомагали їм втілювати мрії в життя. Мрію, щоб кожна дитина вірила в свої сили і запалювала зірки. Я мрію, щоб вчительки і вчителі України почали нарешті піклуватися і про себе, тому що благополучна нація починається з кожної благополучної особистості. Я мрію, щоб доброчесність стала щоденною практикою в школах, не стандартом, не ідеєю, відірваною від реальності, а щоденною звичкою шанувати інтелектуальну працю одні одних. Мрію, щоб усі освітяни і освітянки нової української школи мали можливості мріяти, діяти і досягати. Я мрію, аби кожен заклад освіти став інклюзивним простором, вільним від дискримінації. Я мрію, щоб працювати в освіті було так само престижно, як і в ІТ. Мрію, щоб кожна дитина почувалася в безпеці і комфорті, а всі дорослі, які трапляються у житті, сприяли її добробуту і щастю. Я мрію, щоб українські виші були місцем зростання, а не гаяння часу. Я мрію, щоб кожна українська дитина володіла б хоча б однією іноземною мовою, а краще двома. Адже ми знаємо вираз «Learn a new language, get a new soul». Я мрію, щоб усі школи України відновилися очне навчання. Мрію про міцне ментальне здоров'я для всіх освітян. Щоб наші учні і учениці завжди вчилися із задоволенням та були максимально мотивовані. Щоб кожна дитина в Україні мала рівні можливості отримати освіту. Мрію, щоб кожна дитина йшла до школи та, напевно, знала, що це місце, де її зрозуміють та підтримають. Усі наші мрії можуть стати дійсністю, якщо у нас буде достатньо сміливості.